Дорогі друзі, шановні співгромадяни, мої вітання. Знов з вами Євген Хлобостов та Кримсько-Татарський ресурсний центр. Ми продовжуємо обговорення спільного бачення Криму у складі України. Так, ми щиро віримо, що повернення Криму є питанням часу. І саме у той час ми, українське суспільство, маємо бачити, який саме Крим ми отримаємо, яку економіку Криму доцільно розвивати, підтримувати, до яких сфер діяльності залучати інвестиції, матеріальні, інтелектуальні та людські ресурси. Як розвивався Крим до анексії і яким він є зараз. Я не буду говорити про складні економічні категорії та надавати викладки. Давайте поміркуємо разом. Поговоримо просто про складні речі. Перше. Крим у складі України розвивався негармонійно. Радянський спадок нам залишив застарілу промисловість, застарілі портові споруди, інфраструктуру, що не відповідала вимогам сьогодення. Ми, середовище експертів, коли розробляли питання адаптації Криму до цілей розвитку тисячоліття ще у 2011 року, на це звертали увагу і світової, і української спільноти. Але то було в минулому. Нині перед нами інше завдання. А саме, побачити, що є перспективним для Криму у швидкоплинному світі. Друге. Світ змінився. І змінюється щомиті. Нині економічні процеси пов'язані з небувалим розвитком індивідуальних ініціатив, які у сукупності становлять глобальну у світі потужну економічну силу. Я кажу про стартапи, про індивідуальне підприємництво, про створення віртуальних фінансових ринків. Все це не оминає Крим. Інтенсивне сільське господарство, відновлювальна енергетика, а також небувалий розвиток туризму та рекреації, який пов'язаний зі збільшенням можливостей мільйонів людей на гідний відпочинок через збільшення вільного часу та матеріального забезпечення домогосподарств. Так, ми в цілому живемо краще, ніж 20 років тому. І не треба плакатись про те, які ми, зокрема українці, бідні та нещасні. Після введення безвізу ми у рази збільшили власну туристичну присутність в Європі, а далі у світі в цілому. Тож, подивимось на Крим з точки зору новітніх економічних процесів. Третє. Крим має унікальні природні ландшафти, вигідне географічне положення, працелюбних людей і ресурси для розвитку. Які ресурси будуть найбільш затребувані у недалекому майбутньому? Може, сільське господарство? Чи варто його розвивати у посушливих умовах та на бідних щодо родючості степових угіддях Криму? Так, варто. Але як? Сьогодні є прогресивні технології землеробства в екстремальних природних умовах. Держава Ізраїль має не найкращі землі, але через новітні та прогресивні технології є однією з найпотужніших експортерів сільськогосподарської продукції. Треба обрати стратегію аграрного розвитку Криму, в основі якої покласти декілька пріоритетів – доцільність, ефективність, інноваційність. Слухайте, навіщо в Криму вирощувати картоплю? Ну невже не краще її завозити з Полісся, а на цих територіях господарювати в інший спосіб? Нині Крим закритий для міжнародних проєктів. Але з часом треба буде по кожній сфері економічного розвитку створювати окремі плани та програми, з залученням широкого кола потенційних інвесторів та громадських діячів. Наступне питання. Промисловість. Болюча відповідь. Північ Криму нині суцільна екологічна проблема. Збереження Сивашу безпосередньо пов'язане з роботою хімічної галузі в Армянську і Красноперекопську. Чи варто нам зберігати ці підприємства, а якщо так, то в якому вигляді? Чи не більш доцільно використовувати ресурси Сивашу як унікального природного утворення для різних форм туризму, рекреації, видобування мінеральної сировини? Бо ще декілька років функціонування титану і Сиваш ми втратимо, а з ним і можливості іншого освоєння Північного Криму. Четверте. Туризм. Туризм в Криму має стати привабливим для різних груп відпочиваючих. Він має стати цілорічним і комфортним. Йдеться про інфраструктуру, про туристичні маршрути, їх облаштування, про їх привабливість на дуже конкурентному ринку туристичних послуг. Окрім мільйонів українських туристів, тут мають бути сотні тисяч туристів з усього світу. А це окрема програма. Для її реалізації треба вже зараз створювати дискусійні та експертні майданчики і визначати її контури. П'яте. Виноробство. Крим має повернути собі статус регіону зі спеціалізацією на виноробстві.
Цей статус має практично стати міжнародним, бо Крим – це місце, де можна вирощувати і реалізовувати унікальні види вина. Наприклад, Херес та Мадера має потенціал стати більш привабливими на європейських ринках, ніж аналогічні вина Португалії та Іспанії. 6. Стартапи та індивідуальне підприємництво. Залучення до економіки регіону традиційних видів економічної діяльності корінних народів, зокрема кримсько-татарського народу. Створювати для цього правові та інституційні можливості, як систему всебічної допомоги підприємництву. Це тільки декілька питань, на які доцільно звернути увагу. Ми пропонуємо створювати дискусійні майданчики та проводити публічні заходи для спільного бачення майбутнього Криму та способів його наближення до сучасної України. Єднаємось заради спільного майбутнього, заради Криму.